Бі-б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 і. То вот така трансформація. То вот така мені треба залізти на дерево. Чого таке велике так? Можу залізти. Оп-оп-оп-оп-оп. Чого мені не вже? Я за то ткаю, дід. Та отка, то наш формація. Треба знайти інше далеко. Треба знайти інше далеко. Це не підходить. І це теж. Що робити? Наколо далеко. Я би хотів на нього залізти. Та трансформація. Надіюсь, мене тепер вийде залізти на далеко. Треба опять йти знову далеко. О, прикольно, далі я хочу. Точка, це наш формація. Улазь, між забратися. Як мені спускатись? Поїду звідси гарно. Ого, я так довго їду. Ага, я попав у ці джунглі. І що мені робити? Піду назад. Що це за печера? Та я не діду. Ага, тут страшно. Я виїжджаю звідти. Я запитався по одені. Фух, мені вдалося вийти. Було так страшно в печері. А де я? А чим я не знаю? До мені йти? Напевно, я заблукав. Де ми будемо? Я не можу знайти свій дом. Ура, я приїхав додому. Чи мій гараж? Ура! То буде ланч формація. О, я помилився, не лабе для нас формував.